Хто як готується до Дня міста, роданівській команді ніколи не сидиться на місці. Другий рік поспіль день народження Кривого Рогу запрошуємо глядачів до екранів, аби провести це свято разом. Цього року наш телемарафон «День з містом» обіцяє бути ще ближчим до вас, адже у прямих ефірах гостями студії стануть численні городяни, ваші друзі, родичі, колеги. Что такое марафон? Для телевизионщиков это такой очень серьезный и очень ответственный забег на длинную дистанцию. Что телевизионщики делают для того, чтобы этот марафон удался и чтобы этот день был по-настоящему праздничный? Они ищут интересных людей, они ездят на самые уникальные локации, они залазят на крышу и спускаются под землю. Готуємось ретельно та кропітливо, аби жоден з героїв і тем не залишилися без уваги. Дізнаємось про нові особистості. Приміром, знайомтесь з гуру з Криворізьких мінералів Кирила Комков. Мені пощастило познайомитися з хлопцем, який працює з нашим криворізьким багатством мінералами, яких в нас дуже багато, вони всі дуже цікаві, якісь такі особливі, особливо в його руках. Криворіг різнобічний, а екстрим у його крові. Аби показати це, наші журналісти йшли на якомога видовищні та небезпечні кроки. Підкорювали гори та власні страхи. Велика частина моєї роботи на Рудані зв'язана зі спортом, і я періодично робив такі сюжети. Ко дню города, в частности, связанное со спортом. Вот. В этот раз решил немножко разнообразить и, тем не менее, в сфере спорта остаться. Поэтому была выбрана такая чіткое, конкретне ответвлення спорту – це екстремальний спорт. Кажуть, Кривий Ріг – місто красунь. Наша ведуча Олена Ільченка готує цілий цикл сюжетів про те, що красиво і модно, а що не дуже. В прошлом году марафонные темы были самые разные. Мы рассказали о сверхглубокой скважине, показали криворожский бренд «Скоростной трамвай» и случайно развенчали миф о длине нашего города. В этом году миф развенчивать не станем. Подтвердим еще один бренд – красоту криворожских девушек и поговорим о криворожской моде. Впродовж цілого дня ми покажемо вам Кривий Ріг туристичний, Кривий Ріг спортивний, яскравий і, головне, неймовірний. Якщо наше місто вам здається сумним та нецікавим, подивіться на фото наших криворізьких фотографів і ви бачите, яке воно чарівне та казкове. А ви знаєте, що у шахті «Гігант Глибока» на глибині майже 400 метрів вирощували овочі, і що в нашому місті ростуть груші довгожительки? Про це і не тільки можна дізнатися із проекту «Дивовиш». А ще у 18:30 стануть відомі результати фотоконкурсу від Рудани. Головний приз – планшет отримає учасник, що набрав найбільшу кількість інтернет-лайків. І ще один приємний сюрприз – до нас, хоча й віртуально, приєднаються відомі земляки. Привіт, мій любимий, рідний город Криворог. Поздравляю з днем рождения. Дорогой, любимый, и самое главное, родной Кривой Рог. Да. Ну, поздравляем с Днем города, что ли? Класний! День з містом з 9 до 19 на телеканалі Рудана. Віта Світлична, Іван Воранов, програма «Цей день».